Я вже давно вважаю, що їх треба перенести в пам'ятник Небесної Сотні. Коли ставили ці фотографії, була умова, що коли поставлять пам'ятник Небесній Сотні, перенесуть ці фотографії на пам'ятник Небесної Сотні. Це ж не пам'ятник, це є скульптура. Тому, в принципі, ці фотографії мають бути на своєму місці, а їх місце там, в пам'ятнику. Хотілося, щоб наступив би мир вже поскоріше в країні. Оце найбільше наболівше. Знайомі, так, да, є там зараз, на даний момент. Кажуть, що перспектив поки не видно, що к міру. Хотілося б поскоріше, щоб воно вже були якісь просвіти в цій справі, звісно. Це саме таке наболівше. Так, вроді так. Все нормально. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.